Вітаю в ефірі Суспільного мовника. Його Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні у важкому стані з двосторонньою пневмонією перебуває хмельничанин, у якого є підозра на коронавірус. Цю інформацію Суспільному підтвердила головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, наразі у хворого відібрані аналізи, проводяться перевірки на захворювання чоловіка на коронавірус. Результати будуть наступного тижня. Спочатку він був неважкий, середньої важкості, але він прийшов з рентгенологічними знімками, на яких була пневмонія. Був неважкий, на ранок йому стан його погіршився, ми його перевели в бокс, реанімаційний бокс. Ми його обстежуємо, також обстежили на грип. Грип поки що не виявили, в нього є пневмонія двостороння. Нашим алгоритмом дали матеріал на обстеження на всі віруси, які може робити на різні типи грипу та інших вірусів респіраторних, які робить наша лабораторія, і частину вони таких аналізів не тільки цього хворого, а інших направляються на лабораторію Києва на тестування. Зараз ці аналізи в роботі. Тобто на сьогоднішній день у нас немає ні одного хворого, якому б ми встановили, підтвердили діагноз коронавірусна інфекція. За інформацією Суспільного, чоловіка, у якого підозрюють коронавірус, є священнослужителем у Хмельницькому районі. 2 березня він повернувся з паломництва на гору Афон, що у Греції. 4 березня чоловік звернувся до Хмельницької міської інфекційної лікарні із скаргами на високу температуру. Його одразу госпіталізували. Наступного дня, 5 березня, у зв'язку із різким погіршенням здоров'я, він був переведений до реанімаційного відділення лікарні. За словами Оксани Піддубної, за останній тиждень хворих у інфекційній лікарні побільшало. Лише 5 березня до лікарні було госпіталізовано 20 осіб, 14 з них з підозрою на грип у важкому стані. 235 захисних костюмів для персоналу та 16 ізольованих боксів є у наявності у Хмельницькій міській інфекційній лікарні на випадок прийому та лікування пацієнтів з підозрою захворювання на коронавірус. Про це розповіла головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, заклад визнано базовим і на даний час лікарня готова до прийому таких хворих. Як саме підготувалась Хмельницька лікарня, бачила наша знімальна група. Уявну ситуацію, коли хворий поступає з гострим респіраторним синдромом, підозрюваного на коронавірус, відтворюють працівники приймального відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні. Роблять це спеціально для ЗМІ. Пацієнту видають маску, а тим часом самі працівники одягають спеціальні костюми захисту. Комбінезон, бахіли, респіратор N95, захисні окуляри, рукавички і в такому зовнішньому вигляді, в таких засобах індивідуального захисту надається допомога хворому з підозрою на коронавірус. З приймального покою хворого переводять у спеціальний ізольований бокс. Далі лікар призначає лікування. Тут фіосель, тамівір, тамівлю. Також у нас є все для того, щоб обстежити пацієнта в даному приміщенні. Тобто, якщо поступає хворий з підозрою на коронавірус, ми повинні йому забрати матеріал, біоматеріал, назальний і мазок і ЗІВу на коронавірус. Ми теж маємо тут це все зробити в боксі, і медперсонал знає, як це робити, і навчений, як це робити. І також ми тут беремо кров для дослідження і наручним відправляємо в лабораторію. Окрім пацієнтів, розташовуватимуть і контактних до них осіб, так як мають їх спостерігати 14 днів. Є ще й кімната для тих, хто доставив хворого. Коронавірус має схожі до грипу симптоми, розповідає головний лікар Оксана Піддубна. Коронавірус, клініка дуже схожа, але на сьогоднішній день нема ще специфічного препарату. В цьому проблема, тому лікування тільки симптоматичне, антибіотики, знеболюючі і киснева терапія. Більшість хворих видужує. Лікарка додає. Інформації дуже багато, не треба панікувати, звернутися до лікаря, тому що, в принципі, у нас є оперативний план по нашій області, як діяти на всіх етапах. Наш заклад визнаний базовим закладом, і на якому би етапі цього хворого не виявили, цей хворий попаде, має попасти до нас сюди. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому посилено дезінфікують комунальний транспорт. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, після кожної зміни працівники депо протирають поручні, сидіння та підлогу спеціальними розчинами. Наша знімальна група бачила, як це відбувається. Подробиці далі. Галина Оп'ятюк розповіла, як вона підготовує тролейбуси до виїзду на маршрут. Я заїжджаю тролейбуси, то всі
замітаю з операції сидіння, протерли, а потім поручні протерли, і наляли на трапочку і протерли поручні. Коли і виїхала машина. Олексій Трачук, начальник тролейбусного депо, каже, що самостійно готує дезінфікуючий засіб за інструкцією. Готують такий розчин один раз на 7 днів. Все фіксують у спеціальному зошиті. Засіб – це у нас дезектин. От, робимо 1% раствор. У нас є норма, там 5 грам на 5 літрів води. Тролейбуси проходять мийно-прибиральний комплекс, де ми тролейбуси миємо, і там прибираємо, і там робимо дезінфекцію тролейбуса. На місяць виділяють 1,5-2 тисячі на закупівлю дезінфікуючих засобів, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Та додає, дезінфекцію тролейбусів проводять не тільки у спалах епідемії. Ми дезінфекцію тролейбусів проводимо не тільки в такий важкий, як на сьогоднішній день, де сильно прогресує коронавірус. Ми профілактику і дезінфекцію наших тролейбусів проводимо цілий рік. Як мінімум кожен день ми проводимо дезінфекцію, і що по черзі ми проводимо в день 2-3 генеральних прибирання, де повністю проводиться прибирання салона тролейбуса, що всередині тролейбуса, і кожен день ми проводимо миття тролейбусів зовні. Олег Балашов розповів, що дезінфікувати транспортний засіб мають спеціально підготовлені працівники, аби уникнути отруєнь. На сьогоднішній день дозволяється використовувати будь-який дезінфікуючий засіб, який має дозвіл Міністерства охорони здоров'я. Застосування дезінфікуючих засобів потребує відповідного навчання персоналу, а також використання персоналом засобів індивідуального захисту. Коронавірус – це є вірусна інфекція. Тому використовуються відповідні дезінфікуючі засоби, які мають вплив не тільки на бактерії, але і на цисти, і на віруси. Тут необхідно дивитися інструкцію. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанин Святослав Гарасюк досі на карантині в Китаї. Питання щодо його повернення додому має вирішитись найближчим часом. Про це сказав голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Хмельницький танцівник Святослав Гарасюк уже 20 днів знаходиться у вимушеній ізоляції в китайському Ухані. Хлопець, з яким спілкується кореспондентка Суспільного Неля Шпулак, каже, що він досі на карантині у готелі, його нікуди не випускають. Реакція на відеозвернення, яке Святослав записав до президента Володимира Зеленського, за його словами, немає жодної. Я знаю, що літак футбольного клубу «Шахтар» готовий вилетіти в Китай за українцями. Але Міністерство закордонних справ затягує процес та не дає точну дату евакуації українців додому, пише Святослав. Голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет каже, що знає про ситуацію, у якій опинився хмельничанин Святослав Гарасюк. Він впевнений, що незабаром хлопець повернеться додому. Звичайно, я знаю про цю проблему, і зараз я вас запевняю, що і президент, і уряд роблять все для того, щоб евакуювати їх звідти. Тут є проблема просто комунікації транспортної на сьогоднішній день, і це не так просто організувати. Це питання зараз, воно якраз і намагається його вирішити. Я думаю, воно буде вирішено на найближчим часом. Просто щодо безпосередньо вирішення, це вже трошки за межами моєї компетенції, це я точно вам сказати можу. Нагадаю, хмельничанин-танцівник Святослав Гарасюк був у списку тих українців, яких евакуйовували 20 лютого з китайського міста Ухань, де розпочалась епідемія коронавірусу. Але хлопця тоді не пустили на борт літака, оскільки у аеропорту у нього виявили підвищену температуру. Святослава розмістили на карантин в місцевому готелі. Йому зробили 3 тести на коронавірус, але інфекція не підтвердилась. Тиждень тому молодий чоловік записав відеозвернення до президента Володимира Зеленського з проханням евакуювати його в Україну. До речі, ще один хмельничанин, якого 20 лютого евакуювали з китайського Уханю, сьогодні має повернутися додому з Нових Санжар, де він перебував на карантині. Ми продовжуємо інформаційний випуск. У Хмельницькому лікарів-гінекологів сімейних амбулаторій перевели до міського перинатального центру. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Хмельницький міський перинатальний центр» Андрій Ропотан. Чому так сталося і що змінилось у роботі лікарів, дізнавалась Леся Боровець.
Хмельничанка Наталя Федорова проживає в мікрорайоні Ракове обласного центру. Каже, відсутність лікарів-гінекологів в амбулаторії спричиняє незручності. Дуже неудобно, що лікарі сюди переводять, тому що... Дуже незручно, що лікарів сюди переводять, тому що добратися дуже важко, далеко, і пологовий так знаходиться, що або знизу, або зверху йдеш. Я після операції, то тільки на таксі під'їдеш, тому що фізично дуже важко добратись було. У нас район Ракове великий. І як це тепер всі сюди і вагітні? Це ж нереально. Треба думати про людей, а не про те, як зручно в міністерстві. Жителька мікрорайону Заріччя Крістіна Яцишина незручностей не відчула. Добратися зручно, бо добираюсь на автомобілі. Мені це немає різниці. Раніше я проживала на Львівському шосе, так що мені це так само було зручно сюди добиратися. Різниці немає. Лікарів перевели з амбулаторії частково, каже виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Хмельницький міський перинатальний центр Андрій Ропотан. Це пов'язане з тим, що ліцензія МОЗ на медичну практику в Хмельницькому зараз виписана на 4 адреси. Це міська поліклініка номер 2, номер 4 і Кам'янецька 76 і основний корпус на Хотовицьку 6. Це було зроблено, щоб наблизити допомогу до людей, ну, в зв'язку з тим, що такі вимоги ми повинні виконати, вимоги Національної служби здоров'я України. Звісно, людям було зручно, коли лікарі були там. В процесі роботи з Національною службою здоров'я України ми будемо розширювати цю можливість і вводити нові адреси. Можливо, частково лікарі повернуться на ті місця, де вони були. Андрій Ропотан додає, більшість жінок з різних мікрорайонів міста давно спостерігаються саме у міському перинатальному центрі, а не в амбулаторіях. Я думаю, що жінки і сім'ї зрозуміють, тут основний центр, перинатальний центр, якщо треба вирішувати питання, індивідуально будемо вирішувати, щоб людям було зручно, безумовно, на всіх етапах, з будь-якої точки міста. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.